В ефірі новини на UA Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Управління капітального будівництва Рівно оголосило конкурс на виконавця робіт з реконструкції стадіону «Авангард». Відповідну інформацію можна знайти на сайті «Прозоро». Загальна вартість реконструкції становить 212 мільйонів гривень. Тендер оголошено на 202 мільйони. Роботи поділені на 4 черги. Точних термінів завершення реконструкції міський голова Рівно Володимир Хомко не називає, втім розраховує на 2 роки. Першочергово відновлять ту трибуну, де нині вихід, а також мережі. Нам дуже важливо в цьому році розпочати, щоб ми почали за свої кошти, щоб підготувати документи на ДФРР на наступний рік. Дуже важливо, тому що наступний рік буде основне фінансування. І, безумовно, дуже важливо, щоб Верховна Рада не була переобрана і всі ті люди, які нам обіцяли кошти, залишились при своїх посадах. Нагадаю, проект реконструкції «Авангарду» львівські архітектори з арт-простору презентували ще понад рік тому, минулої весни. Зараз на ваших екранах відеопрезентація проекту. Згодом до попередніх напрацювань вносили поправки, зокрема, на прохання представників обласної легкоатлетичної федерації. Крім того, була затримка з проходженням експертизи у Києві. У березні проект реконструкції передали управлінню капітального будівництва Рівнеради, однак у квітні його знову відправили на коригування через збільшення зарплати будівельникам. Із трьома медалями, двома золотими та однією срібною до Рівного із чемпіонату Європи у шотландському Глазго повернувся плавець Михайло Романчук. Разом із золотом континентальної першості на короткій воді, здобутим минулого року у Копенгагені, 22-річний спортсмен вже має титул триразового чемпіона Європи. Сьогодні про свої успіхи та домашній побут Михайло Романчук поспілкувався із журналістами UA Рівне. У гості до плавця завітав Роман Сварида. О, гості. Тут живе триразовий чемпіон Європи та призер чемпіонату світу з плавання Михайло Романчук. Це, так сказати, моя прелість. Я отримав її після того, як виграв юнацьку олімпіаду. Це було в 2014 році. Уже на Новий рік я зробив таке новоселье, так би мовити, і, звичайно, що якби не ця квартира, то, можливо, би мене в Рівному зараз могло би і не бути. Зараз тут Михайло живе разом із нареченою легкоатлеткою та срібною призеркою чемпіонату Європи в Берліні у стрибках у довжину Мариною Бех, яка, окрім успіхів у спорті, захоплюється мистецтвом. У неї весь дім в Хмельницькому заставлений повністю її картинами, тобто вона дуже любить малювати. А якось я півтора року, не рік її вговорював, що вона мені щось намалювала. І якось вона потрапила в інтернеті на таку от цю картину. Так, картинку чисто. Да. Кажу, ну, ти зможеш її намалювати. Вона мені, ні, вона дуже тяжка. Кажу, давай, малюй. Ну і отак от. Вона вийшла така, вона прям душевна. Буває, там люди кажуть, ти сядь і намалюй. Воно так не буде, сядь і намалюй. Воно має припасти до душі, і ти маєш дійсно загорітися цим. І от прийшло натхнення, та хвилина. Цілий рік в мене було. Цілий рік я їй казав, сядь намалюй. Час потрібен. Разом із картиною нареченої та пальмою на ім'я Марта, яку подарувала мама, найцінніші реліквії рівненської квартири Михайла Романчука – це нагороди. Це мені подарували таку. Діти зі школи, з ДЮСШ-2. Вони мені такі, Архангел Михаїл, треба її повісити, поки руки ще не доходять. Найціннішою серед міжнародних спортивних нагород Михайло називає срібло чемпіонату світу у Будапешті. Це не перша моя медаль на дорослому рівні, але я вважаю, що це одна із основних, тому що це все-таки був чемпіонат світу серед дорослих, і це був для мене великим поштовхом після олімпіади. І завдяки цій медалі можна сказати, що в мене з'являються оці медалі. Поряд із угорською свіженькі медалі з чемпіонату Європи у Глазго. Два золота і одне срібло. А у цій коробці нагороди всеукраїнських змагань. Чесно, тут треба навести прям такий серйозний порядок. От якщо взятися їх так перераховувати, то я навіть не знаю, скільки їх тут буде. Тут також є пам'ятні. Це саме моя перша медаль чемпіонату України. Це, напевно, така одна із моїх улюблених медалей.
Я тоді змагався з хлопцями на 2 роки старше. Це мені було років 11, напевно. В такому віці по 2 роки це досить суттєво. Зараз у Михайла Романчука період міжсезоння. Це час, проведений із рідними, і приємні клопоти, пов'язані із підготовкою до весілля. І навіть зараз атлет живе у режимі дворазових тренувань. Поза спортом я поки що себе, якби, не можу сказати, що я поки що себе бачу поза спортом, тому що спорт – це і моє життя. Якщо забрати спорт з мого життя, ну це буде не я. Тобто все, що я зараз маю, це тільки завдяки спорту. Наприкінці вересня Михайло Романчук вирушить на тренувальні збори до турецького Белека. У листопаді він візьме участь у 2 етапах Кубка світу. А у грудні – у чемпіонаті світу на короткій воді у Китаї. Роман Сврида, Павло Ільчук, новини ЮА Рівне. Рух частиною вулиці Макарова сьогодні у Рівному відкрили для проїзду легкових автівок. За тиждень підрядник підприємств «Будальянсгруп» планує повністю відновити рух транспорту на цій дорозі. Паралельно воно облаштовуватиме пішохідні зони і тротуари. Нагадаємо, з 11 травня на вулиці Макарова триває ремонт. З 2 липня дорогу повністю перекрили. Як сьогодні виглядає траса на вулиці Макарова, бачила Анастасія Бачук. Цю ділянку дороги на вулиці Макарова розпочали ремонтувати 11 травня. 2 липня повністю перекрили рух. Сьогодні ж його відновили, правда, тільки для легкових автомобілів. Та окрім легкових автівок, тут ми помітили і вантажівки. Не нашкодить головному дорожньому? Ну, такий рух – ні. Там 1-2 машини, якщо проїде за день, то нічого страшного не буде. Наразі на цій дорозі вже поклали верхній шар асфальту, розповів керівник об'єкту Роман Мосійчук. Далі перейдуть до узбіччя, тротуарів та велодоріжок. Планується робити перехрестя Павліченка і Макарова. Закінчимо перехрестя тиждень і будемо відкривати рух. Поки більш-менш, а далі будемо бачити. Поки більш-менш, а далі будемо бачити. За тиждень і не зрозумієш, якісно зробили чи ні. Ну, на перший час то нормально, а там час покаже. Час покаже. Супер, бо не можна було їздити, а це нормально стало. Отлично, я довольний. І як на перший погляд, довго прослужить? Ну, не знаю, побачимо. Хай роблять дороги, бо ж машину купив тільки місяць і знов ходову робимо. Турбокільце на перетині вулиць Макарова і Дубинської, яке попередньо включили до переліку додаткових робіт капітального ремонту вулиці, цьогоріч, за словами міського голови, облаштовувати не будуть. Проєкт, на жаль, ще поки що не готовий, але навіть проблема не в тому. У нас не таке велике перевиконання і навряд чи в цьому році в нас вдасться його профінансувати. Тому реконструкцію тієї частини примикання до Дубинської чи до Січових стрільців, як та вулиця називається, перенесемо на наступний рік, але обов'язково буде зроблено. Кінцевий термін ремонту дороги на Макарова – 21 вересня. Роботи виконує підприємство «Будальянсгруп». І згідно з договором, проект коштуватиме міській скарбниці 42 мільйони гривень. Анастасія Бачук, Ігор Прокопчук. Новини ЮА Рівне. У Рівному сьогодні на 40 хвилин перекрили рух вулицею Петлюри в районі театру «Ляльок». Близько 14-ї на парковці Ощадбанку пролунав вибух, по тому на місце приїхало декілька екіпажів патрульної поліції, рятувальники та вибухотехніки. Копи обмежили рух не тільки для авто, а й для пішоходів. Як ми повідомляли раніше, в управлінні СБУ анонсували навчання в центральній частині міста. Проте часом місце не повідомляли. За легендою, як розповів на місці журналістам ЮА Рівне, керівник антитерористичного центру Олександр Пиш, невідомі підірвали автомобіль, а у спецслужб було завдання знайти іще один вибуховий пристрій. Назад. Постійно проводяться антитерористичні, протидиверсійні навчання, тренування. В даному випадку проводилось один із елементів такого тренування – це місце можливого вибуху чи здійснення терористичного акту чи диверсії в місці масового скупчення людей.
Враховуючи це, і ми відповідно провели певне оповіщення населення через Facebook, для того, щоб люди знали, що проводять такі навчання, були певні десь якісь незручності. Але всі заходи проводяться в рамках чинного законодавства, згідно закону про боротьбу з тероризмом. Будуть проводитися не тільки в місті, а й за межами міста, усій області. На цю годину у мене все. Ще більше новин, які варто знати. Дивіться у випуску новин о 19:00. Свої ж новини надсилайте нам у Viber та Telegram за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.